За 3 дні монетка ВЛД стрільнула на 122%, NYMEX на 1000. Це означає, що дуже скоро будуть вистрілювати різні монетки і важливо їх купити в правильний час. В цьому відео я поділюся з вами списком монет, які я системно купляю собі в портфель. Також я поділюся з вами, по яких цінах варто набирати, тому що від того, по якій ціні зайдете, дуже залежить, що ви в принципі заробите. 3 найцікавіші монетки будуть в другій частині, тому обов'язково дивіться до кінця. Друзі, тоді давайте почнемо з першої монетки. Це, звісно, що біткоін. Чого він дуже важливий, бо він є поводир для всього ринку, і він показує, що в принципі далі буде. По біткоїну, якщо ви подивилися, зараз фундаментальна ціна, це є справедлива вартість біткоїна, зараз в районі $37 тисяч. Тобто зараз його купляти по 114 можна тільки у випадку, якщо ви плануєте його купляти взагалі наступні 5 років і вам взагалі байдуже на середню ціну. Є два варіанти, як ви його можете купити. Перший варіант. Або відбувається падаючий ринок і ціна таки падає в фундаментальну зону, і тоді ви починаєте його купляти. Або ви, те, що я сказав, купляєте його, але купляєте по частинках наступні 5 років по DCA. Тут я вам показую дуже важливий індикатор, це є VWAP, який показує фундаментальну ціну. Я також записав відео, де пояснюю, чого його варто використовувати, добавлю обов'язково в описі. Я знаю, що частина з вас може сказати: Юр, в смислі, ми говоримо про альти, ти тут біткоін покажеш. До чого він тут? Я розумію, що є дуже багато новачків, і для них дуже важливо, щоб була ясність. І, друзі, це в більшості випадків для вас, щоб ви розуміли, по якій ціні купляти біткоін. Звісно, що наступна монетка – це є ефір. Ефір важливий і фундаментальний. До речі, ефір – це єдина велика монетка, яка нещодавно була в фундаментальній зоні. Я по ньому якраз брав дуже класні трейди, забрав з одного трейду 20-ку. І що зараз, в принципі, робити з ефіром? Зараз, друзі, він вже дуже далеко від фундаментальної ціни. Фундаментальна ціна по ефіру зараз – це $2246. Тобто його варто купляти, ідеалі нижче фундаментальної ціни, хоча б біля неї. Це єдине місце, де вже то варто на споті купляти. А ще краще купляти нижче 1800. От якщо він якимось чудом впаде туди, тоді ви його набираєте в портфель. Зараз, коли ми вже вийшли за третю девіацію, тут купляти, по-перше, дуже мале співвідношення ризику до прибутку. Ви можете купити. Просто я вам рекомендую ті ціни, по яких, якщо ви візьмете, ймовірність заробити буде там відсотків 95. Йдемо, друзі, до наступної монетки. Перед цим прошу вас поставити лайк і обов'язково підпишіться, тому що коли YouTube побачить, що люди підписуються з відео, він тоді найбільше його просуває. Це найкраща подяка за наші старання. Дуже дякую. Наступне, це, звісно, що Solana. Останній раз Solana була в фундаментальній зоні, це в квітні 25-го року. З того моменту Solana виросла вже на 120%. Тобто зараз фундаментальна ціна по Solana $109, нижче 109 – це те, коли треба купувати. Якщо Solana в якимось чудом впаде нижче 70, от від 70 до 40 – це те місце, де її треба реально жорстко набирати в портфель і дуже багато. Зараз ми вже підходимо в ціну перепроданості, тобто скоро ціна взагалі може зайти в вище другої, третьої девіації. Це те місце, коли навпаки, якщо у вас є спот, його треба розгружати. Тому, друзі, чекайте цієї ціни. Пам'ятайте, в другій частині покажу монетки, які дуже близько до фундаментальних зон. Наступна монетка – це Ripple. Зараз фундаментальна ціна 83 цента. Ціна зараз сама монетка по $3. Тут на споті купляти, скажу чесно, це є не найкраще місце. Тобто, друзі, якщо опускається нижче долара, тільки тоді набирайте собі на споті. BNB-шка. Давайте не будемо тратити багато часу. От зараз по BNB я поясню в декількох словах, чому я саме вибираю ось такі монетки і чого я вам їх рекомендую. Я думаю, що цикл крипти змінився, і вже ось такої штуки, як було в 21-му, коли будь-які проекти, відверто самі найгірші, які за собою взагалі нічого не мають, вистрілюють, я думаю, що цей час пройшов. І зараз будуть жити такі проекти, які мають велику фундаментальну цінність. От, наприклад, BNB, за ними стоїть найбільша криптобіржа на планеті, яка генерує величезну кількість комісій, яка має свою блокчейн-систему і тому подібне. І вони мають гроші та ресурс, щоб пушити всі проекти і щоб
вони розвивалися. І тому ось такі проекти треба купувати. Зараз бінбішка, зона перепродуваності, де треба набирати все, що маєте, це 279. Зона справедливої ціни це є 400. От в районі 400 це починайте купляти на споті. Давайте, друзі, підійдемо до монеток, які набагато ближче до фундаментальної зони. Перше це є WorldCoin. Ми зараз дамо трошки більше ось таких монеток, які мають меншу капіталізацію, і вони набагато ближче до фундаментальної зони. WorldCoin зараз, в принципі, повністю нижче зони справедливої ціни. Ціна навіть нещодавно була зона максимальної перепродуваності. Це була зона, бачите, 53 центів. Тобто, якщо ціна опускається нижче хоча б $30, це той момент, коли варто її набирати на споті. А якщо ціна взагалі опускається нижче 50 центів, це, певно, це найкраща ціна, тому що, бачите, це друга девіація. Це якраз те відео, яке для вас я записував, пояснював. То якраз буде перша девіація, якраз межа зони цінності, і нижче неї набираєте все, що маєте. Тому WorldCoin, якщо дасть відкат, беріть і тримайте. Друзі, наступна монетка – це є AVAX. Монетка, в принципі, нижче зони справедливої ціни. В ідеалі в районі $15. Це взагалі рахується зона перепроданості. Якщо вона опускається, то тут точно її треба брати на споті. З основними цілями це є зняття зони 54-60, де треба скинути і сидіти без ризику, а далі дивитися, бо якщо буде величезний памп, то є можливість навіть перебити історичні хаї на цій монетці. Наступна монетка – це є Arbitrium. Arbitrium, друзі, це єдина монетка, яка останнім часом була дуже довго в зоні перепроданості. По факту, все, що нижче 50 центів, це ідеальний час, щоб набирати її на споті. Тобто вона прямо зараз біля зони перепроданості. Це навіть зараз ще є в районі 50 центів, її є сенс купувати, тому що навіть звідси до історичних вершинок це буде майже 400%. Так, 400%. Тобто, якщо вона доходить до зони 2.30-2.40, там обов'язково ви скидаєте якусь частину, щоб сидіти без ризику. Друзі, до речі, ми для вас підготували спеціальний PDF-мануал по тому, як правильно купляти монетки на споті, по яких цінах, по яких критеріях їх відбирати. Особливо, якщо зараз є якісь монетки, які вам подобаються, їх немає в цьому списку, який я показую, в описі під відео буде спеціальна форма, заповніть її, і ми відправимо цей мануал вам безкоштовно, щоб ви купляли їх в правильний час і тільки заробляли. Друзі, наступна монетка – це є Aptos. Aptos взагалі доволі довгий період часу в зоні перепроданості. Скажу чесно, в районі 4, в районі $5 це взагалі ідеальний час, щоб купувати. Звідси навіть до зняття якоїсь вершинки це вже буде 300-400%, де ви обов'язково, якщо ціна заходить в зону 15 чи зону 20, ви обов'язково скидуєте якусь частинку. Також пам'ятайте, що обов'язково розподіляти об'єми, ніколи не вкладіть всі 100% грошей в одну монетку, бо може статися таке, що у нас каменець. І коли ви купляєте хоча б 10-15, якщо навіть половина виросте, ви все одно заробите. Йдемо, друзі, до тих монеток, які мені зараз найбільше подобаються. Це є Суї. Скажу чесно, бачите, Суї був в зоні перепроданості останній раз в серпні 2024 року. З того моменту Суї дав більше 800%. Це приклад, чого треба в зоні перепроданості купувати. В зоні справедливої ціни він був останній раз в квітні 2025 року, звітом ти дав 150%. Тобто єдине місце, де реально його можна починати набирати, це і нижче $2. От зараз купляти, коли він вже вийшов за зону, взагалі зону справедливої ціни, це не має сенсу, бо це є той час, коли навпаки треба скидувати. І зона перепроданості це в районі 76 центів. Там, якщо ціна, всяке в житті буває, якщо ціна там чудом опиниться, це от ви точно там на споті маєте набирати. Тому, скоріше за все, я думаю, в зону 76 вона вернеться, коли вже почнеться якийсь серйозний ведмежий ринок. Я думаю, в районі 2 оце те місце, де треба брати. Наступна монетка, яка мені дуже подобається, це є Toncoin. Toncoin зараз взагалі дуже близький до зони перепроданості. Зона справедливої ціни 4,50. Я думаю, чого він мені подобається, те, що я вам казав. Мені подобаються ті проекти, які за собою щось мають велике, і щоб їхні команди мали гроші та ресурси пампити. Toncoin
найбільший месенджер, один з найбільших месенджерів на планеті. Вони інтегрують різні штучки, по яких люди можуть якраз цими монетками користуватися. Плюс, я думаю, фаундери все рівно захочуть його пампанути, щоб кращі монетки продавати, коли вони по 30 баксів, чим по 3. Тому взагалі зона перепроданості, він, певно, найближче до зони перепроданості. І його зараз, якщо він якимось чином буде нижче 2,63, це точно треба його на споті брати. Наступні монетки, які варто набирати, друзі, на жаль, не встигли. Бачите, це монетка біржі OKX, ОКБ. Бачите, як вона гарно стрільнула. Вона не так давно була взагалі в зоні перепроданості. От вам покажу. Оце вам приклад того, чого треба купляти такі проекти, які мають за собою сильні плечі. Біржа OKX доволі гарно розвивається. Ми хоч і торгуємо на Bybit, але біржа OKX дуже адекватна. Я поважаю всіх людей, які там торгують. І бачите, коли ціна була в зоні перепроданості, звітом вона зараз вже дала 4 ікса чи 5 іксів навіть. Там більше 5 іксів. Тому проекти, які мають за собою сильні команди, сильні продукти, вони отак будуть розвиватися. Наступний проект – це є Hyperliquid. У мене була така ситуація, коли я виставляв лімітки. Я Hyperliquid планував купляти нижче 15, але тут, на жаль, вони не дали мені лімітку і виросли звітом. Чим цей проект класний? Це зараз одна з найбільших децентралізованих бірж на планеті. Доволі багато людей, особливо США і тому подібне, люблять торгувати через неї, бо ви не морозите свої гроші на біржі, вони одним словом децентралізовані. І багато людей якраз люблять на своїх гаманцях тримати. Плюс вони роблять свій блокчейн і заробляють системно гроші на комісіях. Це те, що мені подобається, що має сильну фундаментальну вартість. Але так як ціна вже зараз вийшла з зони цінності і вже валить, тут вже, на жаль, друзі, пізно її купляти. Єдиний варіант, от зараз хоча б в зоні справедливої ціни, це буде в районі $25. От хоча б нижче $25 купуйте. Друзі, поставте лайк, підпишіться. Перед вами це був список більш топовіших монеток, які вже були на слуху, але я вам показав ранні ціни, коли їх треба купувати. Деякі з них навіть можна зараз взяти. Також я для вас підготував ще оце відео, де я більш детальніше пояснюю про цей індикатор, який я використовую, який показує фундаментальні ціни. Чому важливо це? Бо якщо ви купите хороший проект в правильній ціні, ви з ймовірністю 90% заробите, а коли купите навіть класний проект, але по поганій ціні, ви будете в просадці дуже довгий період часу. І воно вам не потрібно. Тому дивіться це відео, насолоджуйтесь і заробляйте.